Доброго дня усім! Сьогодні ми проводимо урок технології для учнів других класів Одеської школи номер 31. Тема нашого уроку – виготовлення об'ємних виробів з паперу. Мишка. Для уроку нам потрібно буде підготувати ножиці, клей і наш альбом «Умійко». Для початку повторимо правила безпеки на уроці. Ви пам'ятаєте, що всі інструменти у вас повинні знаходитися в порядку. Працювати ножицями потрібно обережно, щоб не поранитися. Після роботи з клеєм його треба обов'язково закрити. Залишки паперу зібрати і викинути в сміття. А тепер відкрийте альбом на сторінці 38. Розгляньте малюнок мишки. На малюнку добре видно мордочку мишки. У неї витягнута мордочка. Є кругленький носик. Очки, як намистинки, кругленькі. Вушка кругленькі. Та довгі вуса, за допомогою яких мишка відчуває запахи та небезпеку. Сьогодні ми будемо виготовляти мордочку мишки. Розглянемо послідовність виконання. На сторінці 38 справа. Виріж заготовку. Зігни її по лініях. Приклей вушка зі зворотнього боку. Змасти клеєм відповідні місця та склей. Приклей очі, вуса, носик. А тепер попробуємо зробити таку мишку самі. На сторінці 39 у нас є ось такі заготовочки. Для початку ми відріжемо листочок ножицями. Ось де у нас зображено Після того, як ви відрізали листочок, вирізаємо головну заготовочку. Ось що у нас одержалось. А зараз заготовку зігнемо по лініях згину. Одна лінія, дві, три, а також ось ці лінії. 1, 2, 3, 4. Ось, що у нас одержалось після того, як ми зігнули по лініях. Тепер нам треба змастити клеєм ось оці дві сторони і склеїти. Тепер нам потрібно промазати ось дві сторони клеєм і приклеїти. А також виріжемо і приклеїмо мишці вушка. Потім виріжемо носик, очі та вусики. Вийшла ось така гарна мордочка мишки. Сподіваюсь, у вас теж вийшла така гарна мишка. Дякуємо за увагу. До побачення.